Вона не спізнюється, як деякі зірки. На зустріч із співвітчизниками Джамала прийшла за годину до початку. Я хочу чути, що вони думають. Знаєте, просто багато людей не розуміють, навіщо зараз ця війна. Вони хочуть додому. Вони хочуть правди додому. Я розумію їх, тому що я кажу своїм батькам, коли ви переїдете, вони не можуть переїхати, тому що там наш сад з інжиром, гранатом, хурмою, там мій дідусь, якому 86 років, там похована моя бабця, якої він не може покинути, розумієте? Це батьківщина, ми поверталися туди дуже довго. Зал переповнений тут, кримчани, переселенці зі Сходу і львів'яни. Джамала каже, її Крим – це музика. Розмови про сонячний Крим, про музику і фільм «Поводир». Для кримських татарів цей день – справжнє свято. Дехто не втримує сліз. Завжди, коли кажуть про Крим, то моя родина, то батьківщина, то сумна. Вона така дуже приємна, дуже така світла, позитивна, приємна. А я бачу, що теж для неї Крим – то біль. Її творчість – це те, що надихає наш народ. Взагалі не тільки кримськотатарський народ, але й український народ надихає на велику творчість, надихає на зміни, да, на зміни нашої країни. Дуже класно. Ну, мені дуже приємно. Я не очікую чогось такого, знаєте, що це буде велике свято. Вже сьогодні Джамала полетить до Парижа розповідати про українську культуру. Христина Шевченко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Добре. Супер. Я вам дякую дуже. Дякую.